Всім знову привіт, з вами Нью-Йорк Сіті. Ось сьогодні ми знімали відео для однієї файної баришні, зараз я покажу. Ось ззаді такий от бекстейдж. Пізна фінс. Yes. Привіт. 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 Да. Привіт. Це hello. Привіт, привіт, це привіт. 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 It's what? Hello in Ukraine. Привіт. Це привіт. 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 You're the best. I will check how you can say привіт. Can you say hello for Ukraine? It's привіт. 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 Yeah. Привіт. Good job. Frida. This is Frida, my love, you know everybody. Привіт. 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 It's Ukrainian hello, you know? What? Hello, it's me, hello. Привіт. Yes, привіт. Like this is Sofia. Hi. This is our star. Say привіт, привіт. Привіт. Привіт, it's hello in Ukraine. Привіт. Oh, you got it. So, it's like this. Ось так ось ми знімались. Така гарна місцевість, все, ми побігли.